більшість людей починають це активізовуються в Фейсбуці. От, і, ну, я там виключаю час від часу, да, і от всі повідомлення з проханнями проконсультувати тоді, коли мене немає. Людина як ніби соромиться, що він вночі пише, от, там, чи ну, ввечері там пише. От, але ну, фактично просить, ну, якщо можна, терміново. От, і це починаєш вночі от, шукати законодавство, перекидати їм на їхню цю, щось додаткове питання задаєш, людина поки відпишеться. І так виходить, що десь от, до другої години ночі я відписую ті всі повідомлення. Ну, з другої до сьомої я таки сплю, намагаюся спати. З 2015 року зробив ну, декілька висновків для себе. Оця боротьба з несправедливістю по бійцям показала, що все-таки треба об'єднуватися, бо самому досить важко. Так як доба має 24 години, так мені цей рік пройшов.